три бойових зіткнення по всій лінії фронту. Росіяни тиснуть одразу на кількох напрямках. Найскладніше на сході країни. Армія РФ не полишає спроб оточити Авдіївку. Лише за минулу добу там понад 20 спроб ворожого штурму. Тиснуть росіяни на позиції сил оборони і неподалік Мар'їнки. Повернути втрачені позиції вони намагаються і на Запоріжжі. Утім, усі спроби штурму росіян українським захисникам вдалося відбити. Відновили свої спроби штурмів ворожі сили і на Харківщині. За повідомленнями Генштабу, тиснуть окупанти в районі Куп'янська та Лиману. Більше про оперативну ситуацію там розпитаємо в Івана Шевцова, начальника прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Отже, протягом от буквально лише тижня ми чули діаметрально просто протилежні оцінки ситуації від іноземних експертів. Спочатку Інститут вивчення війни оприлюднив прогноз про те, що, мовляв, Росія планує взимку захопити Куп'янськ, ну і там, і Борову. Пізніше, це буквально кілька днів тому, німецький Більд, він видав статтю, в якій, зокрема, твердить там, що армія РФ провалила зимовий наступ і загрузла поблизу Авдіївки і Куп'янська. З якою з оцінок ви би погодилися, ну або у вас є своє бачення ситуації? Я би не давав ніяких оцінок і не слухав би ніяких іноземних таких експертів, так як ми перебуваємо тут на Куп'янському напрямку вже понад півроку, і у ворога з останні півроку була ця мета – захопити Куп'янськ. Тут немає нічого нового. Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий – це є для них стратегічно важливими населеними пунктами, адже в Куп'янськ-Вузловому великий залізнодорожний вузол, який під час окупації ворог використовував для доставки особового складу, для доставки боєприпасів, техніки. Це хороший логістичний шлях. Тому і зараз ворог продовжує. В певний час він ставив дедлайни для захоплення Куп'янська. Це був і жовтий місяць, і серпень. І до Нового року вони збирались захопити Куп'янськ. Зараз, за останніми даними, вони мають захопити Куп'янськ до квітня або до березня місяця, але ви бачите, що протягом цього певного часу жодних просувань у ворога немає, незважаючи на те, що велика кількість особового складу і техніка накопичена ворогом на даній ділянці. Угу. А пане Іване, а що відбувається по той бік кордону? Ну, звісно, те, що можна розповідати. Генштаб повідомляє, що росіяни облаштовують мінні поля і укріплення. А що бачите ви? Так, це війна. Усі з обох боків облаштовують і мінні поля, і укріплення. Це здійснюємо і ми також на державному кордоні. Це і здійснює ворог, тому що лінія фронту може в будь-який момент перекинутись з однієї ділянки на іншу. Ніхто не виключає того, що ворог може вдатися до спроб знову захопити Харківську область. І тому усі сили, в тому числі інженерного забезпечення, ми направляємо на те, щоб забезпечити нашу ділянку так, щоб ворог не міг прорватися ні живою силою, ні технікою. Угу. Взагалі і в контексті планів, можливих планів ворога, про які ви щойно говорили, які потреби зараз є у військовиків? На війні потреби завжди однакові. Нам потрібно більше боєприпасів для того, щоб частіше і масованіше здійснювати удари по ворожим позиціям, по ворожим населеним пунктам, по важливим об'єктам. І те, що на сьогоднішній день дуже ефективно себе зарекомендувало, це безпілотні літальні апарати. Так, дійсно, і держава забезпечує, і волонтери надають певну допомогу. Але якщо у нас буде більше дронів, то, відповідно, ми зможемо вражати більше цілей. На сьогоднішній день ми вже змогли навчити і провести тренування з великою кількістю військовослужбовців. У нас багато розрахунків безпілотників, які вміють, які мають досвід, які хочуть працювати, але дронів дійсно не вистачає в тій кількості, яку б хотілося. І тому, якщо більше буде допомога саме в дронах, то ми, звісно, будемо дуже раді. Угу. Не можу не запитати вас таке. Одна з центральних тем, як ви знаєте, які зараз обговорює суспільство, це новий закон про мобілізацію. У парламенті зараз 5 законопроєктів, там один урядовий і ще 4 від депутатів. А яке ваше бачення і позиція з приводу зміни правил мобілізації?
Незалежно від того, які правила, які закони будуть приймати урядовці щодо мобілізації, в першу чергу треба змінювати свідомість мислення громадян України. Це стосується і чоловіків, і жінок. Чоловіків це стосується те, що вони забули, хто такі справжні чоловіки, які не бояться нічого, які гідні виступити на захист своєї держави, а не ховатися десь під диванами або тікати за кордон. А жінки повинні зрозуміти, що хто для неї справжній чоловік. Той, хто просто їй приносить гроші і перебуває поруч під боком, чи той, хто вміє і може її захищати. І той, хто не боїться йти на війну. І така хибна думка, на мою, як я бачу, що усі думають, що якщо я піду на війну, я обов'язково маю померти. Ні, на війні не обов'язково треба помирати. Війна на війні у нас в армії є різні посади. Є і кухарі, є і водії, медики, зв'язківці. Тобто усі люди потрібні, і для кожного ми знайдемо місце. По його здібностям, по тому, що людина дійсно вміє і зможе зробити. Тому треба в першу чергу змінювати свідомість. Пане Іване, дуже вам дякую за вашу думку, за цю розмову, за ваш час і за вашу службу, звісно. Про оперативну ситуацію на фронті, зокрема на Харківщині, а також про питання мобілізації ми говорили з Іваном Шевцовим, начальником прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Дякую вам, бажаю здоров'я.